Замість зелених насаджень – бетонні багатоповерхівки. Для ужгородців, особливо тих, які переймаються екологією в місті, це не новина. За останні 10 років більшість зелених зон Ужгорода були роздані в приватні руки. Пересічним містянам про це зазвичай відомо. Публічними ці справи стають тільки тоді, коли на місці вже колишніх дерев розпочинаються будівельні роботи. Про це яскраво свідчать останні приклади, кажуть громадські активісти. Останній з таких кричущих прикладів – це було вирубування 6 ялинок сріблястих біля драмтеатру, де забудовник хотів забудувати всю вільну площу, зелену зону. Також бачили багато прикладів, наприклад, по Минайській в районі Сільпо, там вирубували каштани, тобто, щоб забудувати також. І в інших місцях зелені зони знищуються. Також не дуже добре здійснюється коронування дерев. Тобто під коронуванням – це обрізка невеличких пагонів і невеличких листя. А у нас обрубують дерево повністю, обрубки залишають, і воно просто заростає, то взагалі не гарно. Такі приклади були – це Київська набережна, там тополі і каштани. Також вулиця Підградська і інші. Сьогодні в Ужгороді офіційно є 72 гектари зелених насаджень. Однак в цю цифру потрібно включити навколишні лісові масиви. В самому ж місті, згідно затвердженого генерального плану, ряд зелених насаджень на межі знищення. Змінити ситуацію може створення робочої групи за ініціативи міської влади, яка повинна розробити комплексну програму озеленення Ужгорода. Її члени, більшість яких науковці та громадські активісти, ставлять собі за мету не тільки озеленити місто, але й юридично зберегти вже існуючі зелені зони. Наш план, генеральний план по озелененню міста, він буде передбачати, зокрема, не тільки інвентаризацію зелених насаджень, але й інвентаризацію наявних зелених зон, паспортизацію зелених зон. Фактично, що це дає? Це дає те, що кожна зелена зона вже буде мати свій паспорт, вона буде винесена в натуру, вона буде чітко зрозуміло, які площі, ту чи іншу площу має зелене насадження, і основне – це цільове призначення. Зелені насадження відіграють найважливішу роль в екології кожного населеного пункту, кажуть науковці. Вони перш за все створюють життєво необхідний для людини кисень, очищують повітря від забруднюючих речовин. А це для Ужгорода, що став лідером по загазованості повітря, важлива складова, не кажучи про тінь від дерев, яка потрібна у спекотні дні, осідання пилу на листках дерев та інші не менш важливі речі. Якщо би зараз оприлюднити факти, які вбирають на сьогодні зелені насадження міста, скільки пилу вони набирають на себе і потім відкладають на листях, які ми потім забираємо, це би виникали колосальні суми в тоннах, напевно, скільки вони накопили. А це не лише пил, це копоть і інші шкідливі речовини. Збільшити озеленення Ужгорода новостворена робоча група має намір на 40%. Для цього буде розроблена фахівцями Українського державного науково-дослідного інституту проєктування міст Дніпро-місто схема перспективного озеленення Ужгорода. За словами головного архітектора міста, вона дасть можливість уточнити всі зелені зони та насадження, які не були детально зафіксовані в генеральному плані міста. Генеральний план – це стратегічний документ. І в ньому в великому масштабі показані основні зелені зони, які є. Але в ньому не показані міжквартальні зелені зони. Зелені зони загального користування, які ми маємо зараз уточнити в цій схемі. І та схема дасть можливість нас уточнення, фіксація тих зелених зон, які можуть використовуватися в майбутньому. Як розповіли самі члени робочої групи, до якої увійшли представники міської ради, науковці та громадські активісти, останній проєкт благоустрою та комплексного озеленення був розроблений більше 30 років тому. Від того часу міська влада підходила до питання озеленення, м'яко кажучи, хаотично. Останнім часом озеленення, та можна сказати, за часи незалежності України, озеленення в місті здійснювалось пожежним методом. І про нього згадували в кращому разі, коли відбувався капітальний ремонт, хоча сьогодні є певні такі хороші вже речі, напрацювання в цьому. І, наприклад, коли дерево впаде, ми бачимо, що є тоді нагальна потреба і згадують про це. Перш за все, за словами експертів галузі екології, має бути проведена інвентаризація, яка повинна визначити площі зелених насаджень, кількість дерев та чагарників за породами, віком та станом утримання. В результаті проведення інвентаризації ми зможемо знайти, визначити, охопити всі
найбільш цінні види дерев, пам'ятки природи, вікові, історичні дерева, такі зелені, скажімо, те, що лишилося від минулих поколінь. І ті такі зелені родзинки, які не зростають більше ніде в Україні. Поділитись досвідом по озелененню міста творці програми запросили екологів зі Львова. Останні зазначили, що в їх місті тільки інвентаризація зелених зон та насаджень тривала близько півроку. Враховуючи, що в Ужгороді останній проект благоустрою та комплексного озеленення був розроблений ще у 1982 році, місто чекатиме не менший термін. Наразі міська рада вже замовила схему перспективного озеленення міста, напрацювання якої будуть представлені громадськості до кінця поточного року. Повністю презентувати комплексну програму озеленення Ужгорода робоча група збирається через 2 місяці. Що ж до її фінансування, то наразі про цифри не йдеться, так як програма ще не розроблена. Однак, як запевнили представники міської влади, відштовхуючись від напрацювань робочої групи, потрібні кошти будуть закладені у бюджет міста на 2017 рік.